Такий вигляд нині має центральна вулиця Гуляйполя. За вцілілою фотозоною – руїни культурно-спортивного комплексу «Сучасник». Вщент розбиті бібліотеки, дві школи та місцеві храми. Директор обласного департаменту культури та інформаційної політики Владислав Мороко каже, частково пошкоджені історичні споруди, паровий млин та краєзнавчий музей. Ці будівлі понад 100 років, будували її під приміщення банку, який певний час тут і функціонував. Після це приміщення перебудовували під поліклініку, а вже у 1941 році тут функціонувала церква. За 4 роки тут з'являється перша експозиційна кімната, а вже після сформувався музей. До початку повномасштабної війни тут налічувалось 16 тисяч експонатів. Історик та голова громадської організації «Гуляйпільські старожитності» Сергій Звелинський розповідає, ця будівля унікальна, бо фасад зберігся в автентичному вигляді. Музей вміщував велику кількість якраз речей, пов'язаних з махновським рухом. Тобто це оригінальні речі і родини Махно, зокрема, і там були предмети, пов'язані із його дружиною Галиною Кузьменко, там були її листи, там були якісь її особисті речі. Споруда пережила дві світові війни без пошкоджень. Руйнувань зазнала цьогоріч під час обстрілів російських окупантів, розповів Сергій Звелинський. Було як мінімум два прильоти, це були гради, очевидно, в дах, тобто там пошкоджений дах, знесені ці купольного типу перекриття. Вживали заходи з екстреного перекриття, щоб волога і вода не потрапляла, дощова всередину приміщення. До початку і в процесі активних бойових дій ми вивозили найцінніші експонати, заховали як в наших закладах, так і в закладах на території України. Загалом в Гуляйполі пошкоджено понад 70% споруд, розповів міський голова Сергій Єрмак. Попри щоденні обстріли, вцілілі два пам'ятники – Тарасу Шевченку та Нестору Махну. Місцевий житель Сергій Дерев'янко вбачає у цьому добрий знак та жартує. Саме ім'я Нестора Махна наводить страх на окупантів. За батька Махна, і вони, я слухи ходили, що вони просили навіть номер телефона Махна, щоб з ним договоритися. Щоб він впустив, це в самому началі, і щоб він впустив, їх пропустив. Ну, це чи насмішки, чи ні, я думаю, може й було таке. Загалом від початку повномасштабної війни в Україні було пошкоджено 274 культурних об'єктів, із них 12 – в Запорізькій області, йдеться на сайті ЮНЕСКО. Альона Анталуха, Суспільне новини, Запоріжжя.